санітарка, комплектуючі для захисників та інші товари ніяк не доїдуть до України через бунт польських перевізників. Їхня влада не планує відкривати коридор. У величезних чергах вже померли двоє наших водіїв. Україна готує евакуацію. Чому поляки обурені та чи варто йти з ними на компроміс? Запитаємо в наших народних експертів. Не Польща, тут, по-моєму, другі країни задіяні в цьому, мішають нам. Понимаете, такі як там Словакія, Венгрія, понимаете, мікаються. Поэтому там Польща, вона, хто-то їх там піде, там, мол, давайте ми будемо Україну давити. І от таким образом і душа. Так мені, на мою думку. Є відчуття російського сліду в цій всій історії. То есть я вижу так, это ж не только в Польше, там, по-моему, еще, по-моему, Словакия уже подключается. Они добиваются своей выгоды для своих, для себя. Наши задарма роблять, працюют там, и, ну, как бы им конкуренцию создают. Мабуть, хтось там щось комусь доплачує, виставляють палки в колеса в Україні. Переговори всегда є доцільними в любому випадку, якщо так вони не закінчаться чимось навіть позитивним, але треба балакати. Люди одні одного повинні зрозуміти, і повинні зрозуміти поляки, що якщо ми не відстоїмо свою незалежність, вони її теж не втримають, а підуть під російський гніт, як і всі інші, хто ліг під російську державу. Варто, страждає промисловість і їхня, і наша, тому треба ж думати. Я думаю, що полякам треба самим навести лад на своїх кордонах, своїми тим самим. Ну, а вже ж. Наші далекобійники сидять в заторах, тому треба якось вирішувати це питання, тому що це економічно якось пов'язано з нашою країною. Тому треба шукати, як сказати, вирішення цього питання. Так, так. Неймовірно. Надо йти. Переговори, дипломатія, вона вирішує завжди вирішує більш, ніж, я казала, гроші.